З 8-ї години кераміст Сергій Резніков ліпить піч «Трипільська баба», яка, за його словами, має мати 2 метри. Будується піч маленька, на неї будується зверху скульптура. І скульптура являє собою трубу, і по суті вся вона являє собою піч. А з цегли це під низ робиться як підтопок, туди просто, щоб закидати дрова або газ. Сергій Резніков приїхав з Нікополя. На фестивалі в Тернополі він втретє. Торік ліпив 1,5-метровий глек. Цьогоріч робить піч. Будемо її повільно сушити, там газом може. І на 21 числа вона буде випалена тут. І виходить великий керамічний виріб. Робиться підтопок такий, на ній будується скульптура, вона опалюється разом, і виходить і скульптура одновременно, як сказати, зразу, і виходить шоу вогняне. Тому що коли скульптура відкривається, вона червона, вона горить, палає, і ну, це дуже, як сказати, видовище таке сильне. З 14-ї години майстриня з Полтави Катерина Власова проводить майстер-клас ручного ліплення горнятка для вихованців дитячої школи «Дивосвіт». Все починається зі знайомства і з ідеї, знайомство з матеріалом. Це дуже важливо, оскільки глина – специфічний, натуральний і пластичний матеріал. Етап підготовки глини, потім формування виробу. Спочатку ми виминаємо глину в ручках, потім ми формуємо основну форму і вже потім ми її декоруємо. В цілому нічого такого складного немає, всі справляються. Майстриня каже, що на виготовлення одного виробу затрачає 10 хвилин. Діти розповіли, горнятко ліплять за 30. Для початку треба взяти кусок глини, потім зробити круг, і потім отак брати і руками, пальцем отак брати, робити, щоб була дірка. Потім треба намочити глину, щоб вона була більш м'якенька, і знову вирівнюєш, потім ставиш сюди, щоб низ був ровний. Зробив таку чашку, я взяв ось цей пензлик і ним отут вирізав. Потім я взяв оцю штуку і тут ставив такі крапочки. Майстриня Оксана Богомолова приїхала з Полтави. На фестивалі в Тернополі вона вперше. Сьогодні проводить майстер-клас зі жгутової спіральної кераміки. Триватимуть майстер-класи до 19-ї години, каже співорганізатор заходу Катерина Подтабачна. А поруч гончарі створюють 2-метрову піч «Трипільську бабу». До 15-ї години зліпили половину. А так вона виглядає на 18-ту годину. Світлана Лазорик, Анатолій Ісаченко, Василь Панчук. Новини.